Чаба вийшла з ініціативою ще одне румунське місто, яке вийшло з ініціативою стати культурною столицею Європи. В них цей конкурс має відбуватися в 2021 році, тобто румунські міста можуть стати, отримати це звання. Українські міста, тобто міста з країн східного партнерства, зможуть прийняти участь в, в цьому конкурсі в 2024 році. Але зазвичай це як Олімпійські ігри в спорті чи там в футболі. Євро чемпіонат підготовка розпочинається заздалегідь за декілька років. Тому запропонували також спільно приймати участь, допомагати їм змагатися за це, за це звання. Також за це звання змагаються наші міста-партнери Тімішуара і Яси. Ну, не думаю, що ми від цього втратимо. Це буде розширення і культурних і певних зв'язків. Взагалі, цей конкурс він надає дуже серйозний поштовх для соціально-економічного розвитку регіонів, тому що і фінансується цей регіон за кошти Європейського Союзу, і центральні уряди країн не можуть не звертати уваги на те, що то чи інше місто стало культурною столицею Європи. Тому розпочинаємо підготовку В найближчим часом. Я скличу певний оргкомітет, хто з чернівчан має бажання, має зв'язки культурні в Європі, має якісь цікаві ідеї. Прошу долучатися до цієї роботи. Це наше спільне завдання на наступні, наступні роки.